поговоримо про музику. Вітаю, в ефірі програма «Поговоримо про музику». Я дуже рада вітати сьогоднішню гостю, адже я ще на емоціях, а вона тим більше. Наша сьогоднішня гостя – це лауреат першої премії Міжнародного фестивалю «Молода Галичина», наша землячка з Бурштина Катерина Гладій. Катю, я тебе вітаю в нашій студії перш за все, тому що мені приємно, що ти нарешті завітала до програми «Поговоримо про музику», і дуже приємно, що завітала з такого гарного приводу. Молода Галичина, ювілейний 25-й фестиваль, чи він був першим в твоєму житті, чи ти вже пробувала себе на цьому пісенному форумі? Доброго дня, і дуже вдячна насправді за запрошення, тому що у вашій програмі я вперше, і мені це дуже подобається, ця атмосфера розмови з вами сьогодні. І на рахунок фестивалю у «Молодій Галичині» це вже друга спроба. Це тільки друга спроба, можна сказати. І вона вдалася навіть більше, ніж більш удачною, ніж я собі планувала і взагалі могла мріяти. Повернемося до музичної кар'єри як такої, бо я знаю, що вона триває не перший рік і не другий рік. І вже досягнень дуже багато, і досвіду за плечима багато. А коли вона розпочалася? Якщо сказати взагалі про те, коли я почала співати, це було, в принципі, з самого дитинства, з дитсадка. Я навіть в школу не ходила. Мама дала мене на співи, на танці, на музику, на все підряд. Я ходила на все, була щаслива дитина, яка все відвідує. Ти була щаслива від того, що так, я любила взагалі завжди колись ходити. І в мене навіть була така історія в дитсадку. Я думала, що в мене є заняття по скрипці якраз в той день, а насправді його не було. І я сховалася від викладачки, від виховательки в дитячому будиночку, щоб якби не оприлюднити цю брехню, можна сказати, бо це здавалося, що ніби я збрехала. Але насправді я просто забула. Мене мав забрати тато, а з того всього ніхто по мене не прийшов. Я просто в дитсадку десь буквально між деревами ховалася. Тобто я правильно розумію, ти ще була в дитсадку, але вже грала на скрипці? У мене навіть фотографії є, що мені там 4 роки, і я стою так впевнено зі скрипкою в руках, в цьому ще, в цій, не знаю, як це, ліжечко, коляска якось отак. Я ходила і на вокал, і на скрипку, і на танці, якби, з того всього, якби, ну, більше мене до музики, ніж до танців потягнуло. Гаразд, до музики, але так зараз більше до співу все-таки. Чому я до цього так підводжу вперто, бо я знаю, що ти і пишеш сама пісні. Якби сказати, першу пісню, яка в мене була, якщо можна це назвати піснею, якби це для мене була пісня, перший мій твір, такого, ну так, я бачила, сміявся трошки мій тодішній керівник студії, і мама так само. Так, ніби. А хто був керівник студії, до речі? Я спочатку ходила до Іванця Вигір Михайловича, туди, до нас в Палац культури. Прийшла мені, я не пам'ятаю точно, скільки років було, мені здається, це було не більше 12 чи 11, можна, мені здається, що десь 11-12 років. І я прийшла, і я навіть пам'ятаю, це була пісня про кохання. 12 років. Іванців випав, так? Так, я, от чесне слово, тоді був сміх та його, ми просто з мамою сиділи і казали, я написала пісню. І от, ну давайте послухаємо, ну і я це заспівала, і я як до сих пір пам'ятаю, це була пісня, там було точно слово «зірка». Але зірка не в плані, як зірка, як якась людина видатна, а це було в плані десь
якась зірка впала з неба, хтось в когось закохався. Це було, знаєте, от не знаю, звідки воно взялося, але якось так вийшло. Ну, я так думаю, що воно взялося з усього послуханого і побаченого. Я думаю, якось воно так вийшло. Та. Ну, а так-то справжню пісню першу я записала в 2012 році. Уже студенткою? Ні, це я ще була в 10-му, переходила 10-й клас, здається, наскільки я пам'ятаю. Та, це якраз, це була, якби, ця пісня була написана раніше, але, по суті, мені потрібно було готувати її терміново до фестивалю великого, от, всеукраїнського, і я змушена була записувати в такому режимі нон-стоп. Це був так само дуже такий для мене досвід. В студії там дуже бо треба було, знаєте, ніби я бувала на студіях, але так, щоб аж так от професійно дуже то так не вийшло. От. І я тоді цю пісню записала. Це перша моя пісня, записана на професійній студії, професійний аранжувальник, професійна якби фонограма, професійний вокал, бек-вокал і так далі. Все, що це було. Ти кажеш про фестивалі. Вони, напевне, теж, якщо ти займалася з дитинства, то я розумію, що і на фестивалях пробувала себе з дитинства. І бувало по-різному, бували серйозніші, бували якісь такі фестивалі, як то кажуть, для розвитку, для досвіду сцен, так? Знаєте, насправді, тут я заперечу, тому що я до університету взагалі на фестивалі не їздила. Правда? А що ж Ігор Іванців так-то? Я от, тільки пам'ятаю єдиний перший фестиваль, це був, здається, Кришталевий Жавір в Тернополі. Я пам'ятаю тільки те, що була найменша учасниця там, мені було 5, здається, років. Тоді я співала пісню «Метелики». Ось, і я пам'ятаю, що в нас ще, наприклад, жеребкування тоді було, бо на деяких фестивалях зараз жеребкування, в принципі, можуть і не проводити, просто поставлять в порядку людей виступати. І тоді жеребкування було, якби спонсор був якийсь от молочний завод, щось такого. І от там на пакетиках з йогуртом ззаді був мій номерок під таким виступом. І вам дарувалися йогурт. Так, і мені пам'ятаю, що я тоді, ну, я була наймолодшою учасницею, відповідно, ну, я не знаю, я не пам'ятаю, я нічого, здається, там не виграла, але мені тоді дали отакого велетенського зайця, який був зростом з мене 100%, і він ще досі у мене вдома стоїть. Ну, як нагадування про ту дитячу спробу, а тоді запитання до університету. Який це університет, яку професію ти врешті обрала? Ну, мене завжди всі питаються, а де ти десь навчаєшся в якомусь там, знаю, педагогічно-вокальному, десь на музиці? А я так обертаюся та кажу, та ні, то я взагалі-то прикладний математик. Ну, насправді, і всі в шоці зразу. Ну, насправді, я, ну, якби трошки, це якби перебільшення, насправді, тому що я навчаюся, ну, у Львівській політехніці, інституті все-таки прикладної математики і фундаментальних наук, але спеціальність моя міжнародний аналітик, тобто міжнародна інформація. Ну, це, по суті, збір всього, якби, і економіки, і політики, і юриспруденції, і там, і математика, і ті технології, все вкупі, тому що, якби, аналітик, інформатор має знати з кожної галузі дещо і там, щоб могти зорієнтуватися в якійсь ситуації. І навіть журналіст Так, в принципі, в нас так може. І казали, що, от, якби, може писати, якби, не в дипломі саме, але професія може бути як міжнародний журналіст і взагалі журналіст, якийсь інформатор. В тому числі, так, зрозуміло. Ну, і дивуються люди, і скажу я так, що справедливо дивуються, що чому не музика? Ну, я, наприклад, подивована була, я знала вже, ну, врешті, я знала, що ти, я тут зараз граю кіно, що я не знала, що ти не в музичному закладі навчаєшся, але чому не обрана була музика? Тим більше з такого раннього віку скрипка і, врешті, і родинні якісь традиції. Ну, в мене взагалі в родині, в сім'ї, я не знаю, чи це так воно якось було, ну, всі вміють практично вміють грати на якомусь інструменті, але їхня спеціальність по житті зовсім інакша. Це тільки в мене мама скрипаль, яка закінчила консерваторію львівську і взагалі училище у Франківську. І я не знаю, все життя якось так було, що в мене, якби, мене не оточували якісь люди, які завжди музикою займалися, там звичайні професії, там лікар, інженер, ну мама тільки от викладач в музичній школі. І завжди ніби говорили, що треба, ну, якби, музика буде по житті, там треба щось вибирати, і в принципі мені завжди хотілося бути то пожежником, то юристом, то журналістом, детективом, космонавтом, як всі. В принципі, я навіть хотіла бути справді, хотіла журналістом бути, поступати на журналістський факультет. І мені подобалась, в принципі, і дуже хімія в дитинстві. Я хотіла поступати на щось от таке, знаєте, зв'язане з хімією. Мені це дуже подобалось. Ось, але були такі обставини, які все-таки мене підвели до цього міжнародного, тобто англійську мову, іноземні мови. Хоча насправді я в дитинстві іноземні мови терпіти не могла. Я ненавиділа англійську мову. Вибачте, моя викладачка, яка мене вчила. Ну, просто серйозно, терпіти не могла англійську мову. Я приходила на
урок, і мене тако трясло просто. Я не знала, що цього разу буде. Але зараз, коли ти почала займатися музикою серйозно і виходити на серйозні сцени, бо я вважаю, що міжнародний конкурс – це серйозна сцена, тобі доводиться, напевне, співати англомовні пісні, англомовний репертуар. Якщо не на сцені, то в всякому разі для себе, бо це добра школа, врешті, заспівати щось із фірми, правда? Ну, не без цього, насправді, тому що я пишу, в принципі, пишу пісні українською мовою, більшість з них українською мовою. Ось, але є так само англійські пісні. Але якби раніше от душа в мене завжди лежала, от, наприклад, в нас у Бурштині на сцені співалися завжди якісь українські пісні. Ну, мені не хотілося того. Я не любила такого, знаєте, як то народне щось або такого. Мені хотілося завжди там Крістіна Агілєра, Селін Діон. Ну що це таке не можна в нас співати? Ну, от мені здавалося, що до того треба йти, і мені того дуже хотілося, хоча треба було співати завжди якісь українські пісні. Ось. І мені завжди подобався дуже джаз, і навіть дотепер, навіть якщо я вже знайшла себе якби в собі, там як автор, як виконавець своїх пісень, якось за останній рік свій власний стиль знайшла, свій тембр голосу, якось оце от почало вирізнятися. І я зрозуміла, що я йду в тому напрямку, але мені завжди подобався джаз і от такі інтерпретації, естрадні, саме американські. Ну, чим ти вразила, окрім співу на Молодій Галичині, це ще своєю постановкою, своїм артистизмом. Тобто це якась така креативність, театралізованість. Те, що ти кажеш, що тобі подобалося от не йти в одній течії. Розкажи трішки про пісню «Океан». Вона справді була вау, і ти була вау. І звідки вона взялася, що тебе надихнуло? Дякую за такий коментар щодо цієї пісні, бо насправді вона поки вважається як пісня, яка навіть ще не вийшла, але в неї вже був дебют на Галичині. Тому що я спеціально цю пісню записувала до цього фестивалю. Чи сонних тих ночей не відомо. Я так собі подумала, що оскільки вона тільки нова, я чесно не пам'ятаю, з чого воно вийшло мені цю пісню написати. Я написала її на Пасху якраз. І я просто, те, як завжди в мене це виходить, я сиділа, і от якось воно так в мене вирнуло з голови. От завжди перших два рядки, вони йдуть самі собою. От я сідаю за фортепіано, самі собою виходять. Я не знаю, як це виходить в цьому житті, ну так якось получається. І я так сиділа, і в принципі ця пісня, вона про кожного з нас, тому що там розповідається, в принципі, про те, що я шукаю чиєїсь підтримки, людину, чи своїх якихось переживань, розуміння і так далі. І бувають такі моменти, коли насправді складається враження, що ти просто сам в цьому світі, тобі ніхто не допомагає. І так само другий куплет починається зі слів, стрибала в душу із душі так само, і нікого не могла знайти того, хто міг мені допомогти, чи то на той час не було. І людина тоді просто від нестачі цієї підтримки, вона заглиблюється в себе. Тобто океан – це така метафора. Це свій океан. І цей океан насправді він ніколи не зрадить, ніколи не залишить. Ніколи ти не будеш в ньому самотня, тому що якби людина сама може вже в собі розібратися. Якщо це так з розумом підходження, можна сказати. Це така доросла вже, знаєш, дорослий вибір, доросла думка. Океан. А
Але я все-таки повернуся до образу сценічного і до того, що ти показала. Тому що для когось, можливо, це поверхнево, можливо, тобі не подобається, що це саме так, але так воно є. Когось вразив саме виступ. Я, в принципі, я це зрозуміла тільки після виступу, тому що до мене підійшла якби от Маргарита Малешко, гран-прі 2014 року молодої Галичини. І вона підійшла і сказала, якось зустрілися ми просто в коридорі, і вона сказала, що все дуже, дуже гарно, пісня гарна. Вона сказала, але я думаю, що деякі люди могли не зрозуміти, тому що ця фарба, це все, що було просто на сцені, наприклад, воно ще й здалека виглядало, здавалось просто, що лице затемнене, і може хтось цього не до кінця зрозумів, і вона мене якби ще раз перепитала, що вона правильно це зрозуміла. Тому що якби для мене це було в тому якби розуміння, що моя рука – це був океан, якби вважалося, що він окремо, і потім я побачила, що от він якби біля мене, і я в нього якби занурилась, тому що я шукала чиїсь підтримки, і так виходить, що це така концепція якби цього виступу. Ну, виходить, зрозуміли. Та, ніби зрозуміли, бо для мене це було досить зрозуміло, оскільки я, ну, якби я планувала якусь можливу концепцію майбутнього відео якоїсь цієї пісні, напевно, кліпу, і мені отак там якраз була така задумка, і я подумала, чому би не втілити цю ідею на такому фестивалі? Мало бути взагалі це дуже грандіозно, бо це ж фінал якби фестивалю, треба показати повністю всю цю задумку. І на саундчеку так само дуже класно висвітлювали саме мене оцими прожекторами. І я думала, що це так і буде. І зі мною мав ще бути віолончеліст, який мав грати сольну партію, яка була, в принципі, записана на фонограмі, але так вийшло, що не було. Ну і якби весь номер тримався на одній козирній карті, це на цій постановці на той час. Ну, але він спрацював, цей номер, і я знаю, що зараз в тебе триває робота ще до пісні, ще десь «Червона рута» в тебе, тобто ти так активно дуже включилася в цю музичну кар'єру свою, так? Можна назвати це вже музичною кар'єрою, і що в ній зараз відбувається? Ну, якимось боком ще можна, тому що я стараюся, якби, я знаю, чого я хочу в цьому житті, я якби не силаюсь просто, що це від політехніки, від університету, я кудись йду, я тепер йду просто, звичайно, всюди сама. Мені не потрібні, там, наприклад, якщо раніше я йду від політехніки, від нашої просвіти, то, звичайно, там, наприклад, якісь відряджень роблять так само. Я не чекаю, наприклад, цих відряджень, я просто бачу, є якийсь звичайний великий фестиваль, бо Молода Галичина, насправді, це дуже-дуже хороший фестиваль, і він дає багато можливостей, і всі ці люди, які поприїжджали, і які, насправді, мені говорили стільки цих слів на рахунок цього номеру і моїх виступів, це дуже сильно стимулює для роботи. Ось, і я навіть, ну, не знаючи, що буде на Галичині, я вже, ну, якби готувалась до «Червоної рути», яка буде от вересні в Маріуполі, і до інших фестивалів. Ну, насправді, на деякі запрошення мені довелось відмовити, тому що, звичайно, я готувалась до «Молодої Галичини», це була «Молода Галичина». І, в принципі, я планую вже собі наперед на рік, в принципі, що це має бути. Ну, в тебе, зрештою, є запрошення на міжнародні фестивалі, які буде на «Молодій Галичині». Так що до квітня ще є час, але просто я собі завжди думаю, що от цього року гран-прі якось не дійшло до моїх рук, і я так подумала, що це наскільки буде важко наступного року себе знов так проявити, навіть не знов так само, а в рази краще. Тому так, що люди тому, що пам'ятають ще цей рік. Рік за роком поспіль, це доволі складно. Ну, але якщо ти кажеш, що за рік, власне, ти знайшла себе, знайшла свій стиль, то зараз залишається його розвивати, так? Ну, в мене є в планах, якби, бо пісень вже досить багато назбиралося, насправді, і я якось раніше, поки ще себе не знайшла, я їздила фестивалями так само, якимись, можливо, такими, не так часто, так, як би хотілося, і на якісь, можливо, там, телепроекти і так далі. І я завжди брала не свої пісні. Я їздила, тому що завжди там всі їздять і хочуть показати голос, хочуть показати, що вони такі круті, що такий вокал в них такий, як то кажуть, сильний. І я завжди теж їздила з такими приблизно піснями. І, в принципі, я завжди ніби вважала, що я не дуже погано співаю, я такі пісні можу виконувати, мені дуже подобалось моє виконання в цих піснях, якби, цих пісень. І тут якось вийшло, що я на цей фестиваль їздила на фестиваль до Києва, і там
була номінація «Авторська пісня». І попереднього року я їздила на цей фестиваль, зайняла третю премію, як лауреат третьої премії. І цього року я вирішила попробувати, чому б не спробувати себе в авторських піснях. А попереднього року ти їхала з чужим репертуаром, так? Так, тобто так. Ти, так, як співаки з готовим чиїмось, зрозуміло. Так, я їхала, от була звичайна пісня «Чарівна скрипка». Ось, і друга пісня це було «Feeling Good» в обробці Майкла Баблі. І я тоді їхала, ця пісня мені страшенно подобалась, що та, я себе якось підготувала до цієї пісні. От якраз саме з того року якраз почалися всі, от з другого курсу, почалися всі фестивалі, почалися всі концерти, тому що я себе якось от настроїла, от налаштувала морально, психологічно і психічно, як можливо, на те, щоб якось багато читала так само якихось настанов, переконань, як себе заспокоїти всередині, тому що ну, гірше ти заспівати не зможеш, хіба через нерви. Краще вже точно, ніхто ти не навчишся за тих 5 хвилин перед сценою і так надихаєшся. Далі. Не надихаєшся. Ти поїхала на авторську пісню, і я так розумію, це був власне той успіх, який так, який сказав мені, тоді я отримала першу премію, сама цього не очікуючи, і всі співали мою пісню на той час, яку я записала. Причому ця пісня вийшла цілком спонтанно. Я записала її взагалі просто як для експерименту, тому що це була пісня, яка відрізнялася від інших тим, що вона була написана ну, якби, на гітарі. Хоча я на гітарі, в принципі, грати не дуже вмію, взагалі практично не вмію. Просто послухаю, якось склалися акорди, і вийшла ця пісня, і ще обробка, яка так само в кінці вийшла, мені дуже сподобалася, я не очікувала такого результату. І просто ця пісня, я досі її обожнюю, співала якраз в перший день «Молодої осені». Вона є зараз в твоєму репертуарі вже з фонограмою? Так, так, я співаю, в принципі, я люблю її співати. Що це за пісня? Це пісня «Тіні мрій», яку я виконувала якраз в перший день Галичини. Посланий з неба тіні мрій подають нові марні залишки надій, вказують надії, о, тіні мрій. Я ловлю руками все таки ще ніч щось, може є між нами. Я вважала, що буде перша ця пісня, і «Океан» я якби поставлю на останнє місце, на фінал, тому що вона є. По-перше, вона є емоційною, оскільки вона написана зовсім недавно. Емоції від самого запису на студії, від бек-вокалу, від всіх інструментів живих, які там звучали, тому що це було назву записано. І дуже хотіла, щоб якби, люди зрозуміли цю пісню. Я знаю, що дуже багато людей не зрозуміло цієї пісні, тому що насправді, от, коли ти співаєш це на фінальному відборі, і це є дебют. Я ще жодного разу не співала ні на сцені, ні взагалі просто на репетиційній якійсь сцені, тільки на саундчеку перший куплет приспів, і то з якимись там вказівками, може підвищення там звуку, зменшення звуку. І тут я виходжу, і просто мені, коли дівчинка допомагала малювати цю руку фарбою, я казала, давай більше фарби, і тут останній номер вже доспівує, і так і рука готова, і я так, і так дивлюся на неї, кажу, все. Я готова, я хочу вийти на цю сцену і хочу показати цю пісню, тому що ну насправді дуже хотіла. Тому що коли ти виносиш свою пісню, ти так ніби віддаєш частинку себе. А коли ти співаєш чуже, ти все-таки виконавець, правда? Так, треба дуже насправді розуміти про що. І я ну я дуже хотіла насправді, щоб люди зрозуміли про що. І коли співається, от на фіналі, коли сидять люди, які музично якби освічені більш-менш, є такі просто, що чиїсь батьки, слухачі і так далі. Але вони прийшли, вони знають, навіщо вони туди прийшли, сісти, послухати конкурсантів. І тим більше дуже дякую Галичині, звичайно, що завжди оголошують авторів пісень. Тому що людина сидить і вона знає, що це моя пісня, і вона розуміє, що це я хочу щось донести цією пісні. Я не просто прийшла виграти якесь місце, там, як скажуть, потусуватися, знаєте, як то на фестивалях часто буває. Я реально прийшла, приїхала. Це перший фестиваль в моєму житті, до якого я готувалася хоча б трішки. І то це було не на максимум. Ти привезла свою творчість, і тобі вдалося все. Вдалося в тому числі і вибороти перше призове місце в найстаршій, найпрофесійнішій віковій категорії. З чим я тебе вітаю. І, дякую. На жаль, бачу, що ми вже перелімітували наш час і мусимо казати нашим глядачам до побачення. Я тобі бажаю успіхів надалі, я бажаю нам причин зустрічатись і спілкуватися. А глядачам я бажаю дивіться нас надалі на цьому ж каналі. Ну і, звичайно, слухайте українське. Па-па!
Океанами, душі одинокі, розлилися ми.